Кілька днів на автобусній зупинці у мікрорайоні Підгоряни сиділа літня людина. При собі чоловік не мав документів та мало що пам'ятав про те, хто він та звідки тут з'явився. Небайдужі мукачівці вирішили допомогти чоловікові. Три дні тому назад ми разом із жителями цього мікрорайону ми вперше побачили цю людину, звернули на то увагу і так зрозуміло, що йти йому нема куди, і він тут присів спершу на зупинці, і потім тут заночував на зупинці першу ніч. Пам'ятаю, що як його прізвище, звати його Яків, він із міста Прилуки, то Чернігівська, здається, область. Як він сюди потрапив, конкретно він об'яснити не може. І скоріше за все, так як я з ним переговорив, то я можу робити висновок, що він починає розмову, потім кудись провалюється, пам'ять у нього провалюється. Напевно, там є проблеми з пам'яттю і проблеми з опорно-руховим апаратом, тому що він на милицях і передвигається дуже важко. Жителі мікрорайону допомагають чоловікові харчами, ліками та хто чим може. У мережі Facebook розмістили його фото та пост, у якому просять допомогти відшукати його рідних. На цю публікацію отримали відповідь. Такого чоловіка знайшли у Прилуках. Він був в інтернаті у Прилуках. Інтернат той розформували, а куди дівся він, ніхто не знає. Також за допомогою звернулися до поліції. Документи у вас якісь є при собі? Документи маєте? Треба зробити документи. Нема документів? Паспорт зробити, все. Загубили? Загубили документи? Це треба поїхати там, де я жив. Де? В яке місто? Там зробити документи. Чоловік, на жаль, дійсно має провали у пам'яті і не зміг відповісти на всі питання. Поліцейські, у свою чергу, пообіцяли йому допомогти. Дивіться, я зараз зв'яжуся з оперативним черговим. Він попробує підшукати якісь варіанти для нього. Да? Добре. І попробуємо з'їздити туди, на місце, де є Червоний Хрест у нас. Попитаємо, може там щось є, якісь контакти, може вони десь місце своє розташування поміняли. Не знаю. Раніше людям пан Яків розповів, що його сюди привіз чоловік на ім'я Андрій. Висадив неподалік, і він самотужки на милицях дістався до зупинки. Взагалі у Мукачеві він уже близько 2 тижнів. Оскільки в Україні карантин, то справді дістатися сюди самотужки на автобусі чи поїзді пан Яків не міг. Тому хто і для чого привіз чоловіка із Прилук до Мукачева, наразі невідомо. Інтернат у Прилуках, у якому раніше проживав пан Яків, розформували. І про долю людей, які там перебували, наразі мало що відомо. На щастя, цьому чоловікові вдалося допомогти. Проте закрадається думка, чи не чекатиме така ж сама доля людей, які лікуються у психіатричній лікарні у селі Вільшани? Нагадаємо, у зв'язку із медичною реформою цей заклад, ймовірно, не отримуватиме фінансування. Пацієнти у нас лікуються в основному з хронічним безремісійним перебігом, які потребують більш тривалого лікування. Відповідно, більш тривалий час вони перебувають у нас в закладі. Також у закладі є велика кількість пацієнтів, які втратили соціальні, родинні зв'язки, які втратили навички до самообслуговування, які потребують постійного стороннього догляду. Зараз переважна більшість пацієнтів, а це майже 80% хворих, люди старші 60 років. Усі вони потребують не лише лікування, а й особливого догляду, адже значна частина із них вже не може себе елементарно обслуговувати. Їх треба годувати та інколи навіть водити до вбиральні. Проблема у тому, каже директор закладу, що з початком другого етапу медреформи заклад втратив більше 80% фінансування. А це значить, тих хворих, які тут перебувають вже багато років, просто нічим буде ні лікувати, ні годувати. НСЗУ, по-перше, не передбачено фінансування у цих пацієнтів, які у нас фактично проживають, і то вони лишаються майже без фінансування, але їх також треба і лікувати, і їхню психічну хворобу лікувати, захворювання, і супутні їхні соматичні захворювання потрібно лікувати. Також їм треба харчуватися, їх треба утримувати в закладі. Для цього потрібен персонал, якому треба платити зарплату. Фінансування порівняно з 2019 роком. У нас зараз фінансування, що нам пропонує НСЗУ, це лише 14,4%. Наприклад, якщо ми потребували на 9 місяців 16 мільйонів 700 до кінця року, то НСЗУ нам пропонує 2 мільйони 760 тисяч. У Вільшанській психлікарні була
введена, впроваджена, можливо, єдина в Україні лікарня, де був впроваджений повністю вільний режим хворим, які знаходяться вже у стані після гострого психозу, яких треба реабілітовувати. Вони мали там повністю свободний вихід. Це перша лікарня, де зняли грати на вікнах, де відкрили двері. Тобто, ну, люди там, по суті, вони не відчували себе гіршими за інших людей. До них було люди невідношені. Навіть тих хворих, яких треба було прив'язувати, скажімо так, до кроваті, купірувати їм психоз, у Вільшанах їх кормили з ложечки. Така практика задовго до всіх реформ нашої медицини існувала у Європі, існувала в світі. І Вільшанська психлікарня одної з перших цю практику ввела в Україні. І тому, якби у нас реформи робилися так, як треба, то саме ця лікарня мала стати взірцем для інших лікарень, з неї мали би брати приклади. По ідеї, туди би мали направити гроші. Медичні працівники різних рівнів переконані, такі заклади ні в якому разі не можна залишати без фінансування, адже це фактично означає їх закриття. Це може статися з любою людиною взагалі. Люба людина, яка буде дивитися цей сюжет, то у неї може, не дай Бог, завтра зазвучати щось у голові і так далі. Ну і якщо цій людині не буде куди звернутися, то це звучання переросте в хворобу. Проте ця проблема актуальна і на державному рівні. Зокрема, у Мукачеві група «Мукачево СОС» звернулася до соціального захисту Мукачевської міської ради із питанням, чи є у нашому місті якісь програми чи будинки, куди можна прилаштувати таких людей. Натомість відповіді поки що не отримали. Варто сподіватися, що проблемами людей, які наразі змушені жити на вулиці, все ж таки займуться відповідні органи. Нагадаємо, цим повинні займатися соціальні служби. Однак у Мукачеві закритий Червоний Хрест. Нема притулку для покинутих. Чому владі ці питання не цікаві? Питання, на жаль, без відповіді.